Я створив цей відеозапис для того, щоб згадувати нашу екскурсію до руїн середньовічного замку біля міста Фалькенштейн, Нижня Австрія. Оглядати цей замок цікаво і просто так, але, думаю, цікавіше, якщо ви заздалегідь будете знати, як він виглядав раніше на стародавньому малюнку, та який план, схема цих руїн на сьогоднішній день. З відміткою місць, де ми зараз конкретно перебуваємо. Величний вхід. Вхід, до речі, платний, але ви бачите ціни. Турини – це ще й такий своєрідний музей. Саме тому він платний. Грюзгота. Ось ми вже зайшли. Тут, до речі, як завжди, це що нас приємно вражає Австрія. Завжди дуже є чистенькі, якісні туалети. А тут зроблено музей першим таким яскравим експонатом, якого кидається в очі, це і така зроблена реконструкція галери. Бо тут історія пов'язана також із галерами. Ну і зараз вже вхід, брама, одна з брам, з іншої сторони ми зайшли, так виглядає. І вгорі уламки більш вищої стіни. Ми зараз підійдемо до одного з проломів стіни також, на чудовий краєвид. Видно, наскільки високо розміщена ця будівля до галери. На неї можна піднятися, відчути себе в цій атмосфері. Прапор. Ну, звісно, це імітація, інформаційні стенди, які розповідають, як це пов'язано з цим палацом, цим замком середньовічним. А тут, я так розумію, для бажаючих, і ми з цим скористалися також, можна сфотографуватися в кайданках і трошки порухати веслом. Друга брама, через яку також, мабуть, були ворота і якісь захисні засоби. Ну, поки зараз, звісно, коли руїни, їх не видно. Така краса відкривається з цього пролому. Це, може, пролом. Може, це колись насправді було якесь таке місце для гармат. Ось, як частинка самого цього цитаделі, цієї будівлі, так і красиві місця навколо. Таких тут два. Ось ще одне таке з сучасними написами. Як же ж без них? Ось такі. Хочеться вірити, що не наші співвітчизники понаписували. Щось надряпало на стінах. А ось тут такий краєвид звідси. І також, бачите, донизу видно цікаво, як воно виглядає туди, в самий-самий низ. З цього місця, де я стою, є два шляхи. Один іде наверх до цієї башти, а один іде вниз, в подвір'я, де, мабуть, ховалися селяни, коли були якісь бойові дії. Така сувора краса цих місць відкривається, коли потихеньку піднімаєшся. Здається, тут ще одна була якась брама, ще одне місце опору для нападників. Ну, ці камінчики природні, вони тут, мабуть, тисячоліттями лежать, а ми піднімаємось до першого місця, можна так сказати, павільйону. Дивимось, надпис трошки вже витерся, до речі, моторошно.
бо це вхід в підземелля. Ми сьогодні, на жаль, тільки вдвох, не в складі екскурсії, тому це підземелля нас не пустять. І я просто зніму його з тої частинки, з якої є, до якої є прохід. І тут така зала, мабуть, вона відтворює ту, те, що тут колись було. Подивилися, піднімаємось. Ще одного відвідувача. Так, знаєш, теперішній власник, граф Георг Турн Врінц. І відкрив він для відвідувачів це місце в 1990 році. Не знав. Граф володіє, нас оце тут пустив побродити. Бачиш, як це? Ну, за невеличку символічну плату. Одне приміщення видно, а оці сходинки ведуть якусь велику залу. Колись вона була великою залою. Зараз побачите, чому я так думаю. Ось так треба повернутися. І бачите, які високі стіни та вікна, якісь прикраси. Схожого типу прикраси я бачу в місцевих церквах. От, мабуть, тут був. Може, тут була і місцева. Також церква, а може, якийсь такий місце для зборів, для якихось, може, навіть якихось таких пишних прийомів місцевих. Хоча, прошу мене вибачити, так, я ще детальну історію не вивчив, я дуже-дуже-дуже можу помилятися стосовно цього. Але, так чи інакше, це однозначно дуже красиво. І поки що німецьку я не настільки добре знаю, щоб перекласти вам надпис, але щось про власників цієї будівлі. І от трошки з іншого боку також дуже чудовий вигляд, якщо дивитися вгору. На жаль, камера зараз оце не може осягнути, тому я піднімаю. Туди доволі небезпечно, мабуть, тому прикрито склом, щоб ніхто не, бачите, не поліз з дуру і не наробив собі шкоди, да? Але, якщо відверто кажучи, я б таки, мабуть, можливо, був саме з таких, що поліз би. Хоча висоти я дуже боюся, але дуже цікаво і красиво. Йдемо в наступну частинку цієї пам'ятки. Тут особливість, що така розбита, розірвана стіна. Колись, звісно, вона була цілою. І створюється такий фантастичний краєвид неба та уламків. І вниз також цікаво глянути. Там якраз буде місце галявина, де, мабуть, збиралися селянки під час наступу. Ховали їх саме там, а зараз проводяться, ну, в певні призначені дні турніри реконструкції. Заглянемо ще в один павільйон. Тауфер Гвольб. Гвольб. Ну, от ще мені вчитися. Вчитися правильно читати. Тут от є пояснення, що це за приміщення. А ми заходимо і дивимось. Це дуже цікава також реконструкція і освітлення тут таке, як в середньовіччі. Наліво, мабуть, тут були якісь місця для перебування ув'язнених, бо таке, ну, ми зараз туди не підемо, підемо направо, точніше, так, від входу прямо. І воно, на жаль, тут якось погано зараз освітлено. Але ні. Бачите, сенсори спрацьовують, включаються. Тут також класична музейна зала, де є описи, багато інформаційних матеріалів. Але якраз це атмосфера цього приміщення
надає особливого колориту. Є можливість послухати. Зараз спробуємо, чи працює. Вибачте, не все тут і працює. Да? Тобто, ну, такий, в принципі, апарат є, задумано добре, але я не почув розповіді, на жаль. Так називається якраз ця виставка. І ось надалі про, і про те, як створювався музей, про те, що тут знайдено було, відтворено, мені здається, відтворено віконце того часу, видно погано через різницю освітлення. І видно, так би мовити, як воно виглядало, збережено. І навіть стиля така, ой, специфічна. Кожного свої враження, а мене тут найбільше вразило, що, я так розумію, залишок годинника, який стояв на якійсь частині, або може не в цьому палаці. Отакий годинник, ну, бачите, щось в ньому крутиться ще, а щось вже зламано, але дуже цікаво подивитися. Спускаємось, мабуть, в найбільш трагічну частину цього палацу. Це дуже схоже на якісь місця, де розміщував і знущалися, були то тортури над людьми. Вони жили в таких дуже специфічних, важких умовах. Місце від відділено, щоб ми там не дуже ходили. Я, в принципі, як законослухняна людина, покажу тільки лише з тих місць, з яких можна. Але скажу відверто, я не вперше тут. І попереднього разу я туди залазив. О, до речі, ви побачите, от тут є хто-хто дуже уважний, на стелі летючих мишок, висять вони, такі як ніби сухі листя. Закінчуємо цю частинку, йдемо далі. Незважаючи на те, що я вдруге це бачу, відчуття своєрідної середньовічної атмосфери, відчуття цього місця мене не полишає, а мені завжди було таке цікаво, ще з дитинства. Я тоді ще не знав, що я стану істориком, але, бачите, щось воно генетично, або, не знаю, за якимось призначенням, за якоюсь долею, вже відчувалося дуже-дуже давно. Тому я тут, перш за все, ми з Машою відвідуємо саме такі приміщення. Цікаво, чи є туди прохід, але, мабуть, лише з екскурсіями. І ми тут зараз одні, сьогодні понеділок. Взагалі, ми навіть очікували, що це не буде працювати, бо музеї у них в понеділок не працюють. А це нібито музей, але нам пощастило, і він працює. Йдемо ще в одну частинку. Бачите, вона десь якраз те, що ми бачили зовні, коли заходили. Але тепер, як то кажуть, вже з іншого боку, вже зсередини. Ось таке вражаюче видовище тут. Я думаю, багато чого було. Кімнати були якісь, приміщення, може стояли гармати, може коли ще гармат не було, лучники. Ну, до речі, так доволі цікаво, да, каміння цього зводу кам'яного. Ну, розрахунок був правильний, воно досі тримається. Проходимо далі. Таке місце, в яке можна було б пройти, але, мабуть, пускають взагалі не всіх.
порушити правила я не буду знову ж. І не порушував, і минулого разу. Просто зніму кілька секунд і це місце. У нас веде до відкритої такої панорами, яка якраз з'являється саме через руйнування цих стін. І показує нам іншу частину з іншої сторони гори. Бачите, яка чудова місцевість. Вона тут дуже... Це взагалі передгір'я Карпат. І вже так, да, пагорби доволі високі. І в напрямку туди, на, мені здається, на Чехію, вони все збільшуються і збільшуються. Так, ну і ще одна маленька вуличка, якщо можна так сказати, цієї пам'ятки. Йдемо по ній, дивимося по сторонам, зупиняємось, де красиво. Дуже красиво з цього місця вже ця башта, вона так вище виглядає. І знову ж краєвид, фантастичний краєвид. Незважаючи на жовтень, все зелене. Ще одна частинка уламків. Може здогадаєтесь, да, тільки що ми були там внизу, у цьому павільйоні. А зараз я піднявся наверх. І вже з іншого боку бачу ці частинки цих руїн. Це вже найвища точка, на яку можна піднятися, подивитися. І ну, останні такі стіни, які ми бачимо здалеку, до речі, так. І останні панорами. Це, до речі, кар'єр. Ми ще туди плануємо заїхати, якщо вийде сьогодні, подивитися на цей кар'єр. В ньому щось таке монументальне, величне є. І серед пам'яток цієї місцевості він також відображений. Оп! Дивіться, несподівано. Там спереду, бачите, далеко від нас, якраз чітко видно місце, куди ми обов'язково з'їздимо. Якщо мені пам'ять, ну або здогадливість, не, ну, орієнтація в просторі не заважає, це Чехія, і це Мікулов. І палац набагато, він цілий, він набагато більш масштабніший, зберігся. Там, мабуть, в одно відео нам важко буде все скласти, а поряд ще якісь пагорби, і там також щось є. Ну, дай нам сил, часу і коштів, ми все побачимо і розповімо вам. Ось тут ще кілька проломів, або були вікна, або це просто проломи. Зараз не зрозуміло, бо не видно таких специфічних деталей, саме вікон. І той нижній дворик, який ми зараз спустимося. Кожен з них має якусь свою красу, якусь свою фантастичну атмосферу, особливо зважаючи на всі ці красиві будиночки внизу. Знову ж, ми там були внизу, і там є чудова вулиця, про яку ми зняли відео. Вайнгасе, або, вибачте, Вайнштрасе, тобто вулиця, де торгують, продають вино, бо це Вінфіртель, винний район. Ми повертаємось, я весь зворотній шлях знімати не буду, ми повертаємось до тієї нижньої площі, де ми на початку розминулися, пішли наверх. Зараз ми спустимось там і покажемо вам, що там. А тут звідси, до речі, красиво, просто красиво. Це зворотній. Бачите, тут де був колись ворота, не витримав і зняв, хоч обіцяв, що не буду повторюватися, але все-таки також на зворотньому шляху воно теж цікаво виглядає. Поки що лише за моїми припущеннями, це якраз був основний
в'їзд в цю фортецю. Якраз для селян, для якихось продуктів, припасів. І далі там є таке, якраз, ну, таке схоже на дорогу. А ось якраз фортеця, як вона виглядає, так би мовити, велично. Зовні, висота стін, товщина мурувань. І ось якраз, то, мабуть, повністю зовнішня стіна, а повз неї, зараз там все позаросло. Я так думаю, що колись, ось повз неї, зараз там заросло. Я так думаю, що колись проходив шлях тих, хто, бачите, ось і залишки, мені здається, таких воріт дерев'яних вже, але які запускали сюди, ну, простих людей, да, тобто, ну, але на місці цьому проході зараз стоїть тут такий павільйон, ну, з якихось причин його побудували, і прохід туди ускладнений, ми туди лізти не будемо. І ось спускаємось на місце, де, в принципі, періодично, цю інформацію ми потім прочитали, проводять такі середньовічні, імітації середньовічних подій. Якщо колись ми зможемо потрапити на такі дійства, то обов'язково спробуємо залишити якесь враження. Отут цікаво, є дві печери. І мені здається, що коли після оцих середньовічних подій, які 100% закінчуються для когось таким трошки перебором вина, можуть залишатися тут на відпочинок. І саме тому тут постелено, ну, така соломка, да? Тобто, ну, можливо, а може це я так, в мене романтично-алкоголічне припущення. Це просто невеличкі печери. Я знаю, що проходу там далі немає. Чи була така печера під час існування цієї палацу, не зрозуміло. Чи це просто частина, як уламків, да? Тобто не, стіна була зруйнована. І виникли ці печери. Ми були зверху там, а тепер знизу те ж саме, але з іншого боку, що мені здається також дуже-дуже-дуже вражає, цікаво дивиться, тому я обов'язково вирішив це зняти. Знову ж, да, з іншого ракурсу, є там відео, де ми там знаходимося, а є, а тепер у нас є відео, де ми тут знаходимося, внизу, на цьому. Цій галявині. Вона, от бачите, на відміну від всіх інших територій, рівна. Можливо, тут навіть, мені думається, тут було зручно проводити якісь торгівлю. Може, якраз торгова ярмарка Фалькенштейна збиралась саме в цьому місці. Ну, як припущення. Скоріш за все, сучасний рівень ґрунту, він десь на зріст людини вищий, ніж тоді. Бо це, як на мене, чітко видно, що це якісь входи, мабуть, ще один, і на сьогодні вони, бачите, так майже на рівні ґрунту. Вибачте, ще проходжу, ще бачу одну шпаринку, ще бачу одне місце, яке не залишило мене без такого, да, мені захотілося інтерес, цікавість, що це за місце, я поки що не розумію. Наскільки воно цікаве і доступне, також не зрозуміло. Схоже на велику яму. Ну, там глибина, ви бачите. Ось дробинка. Глибина така манить. Подивитися, спробую з якогось іншого боку, щоб не залазити. Бо не зовсім
як то кажуть, готовий робити це. Так, це, можливо, якась башта була. І то її нижня глибинна частина. Ага. Ну, вибачте, мій авантюризм підштовхує мене, щоб залізти якось з іншого боку і подивитися, що воно там. Ну, ось так грибуся, лізу. Не дуже це зручно, але мене, мабуть, буде зараз якось, да, від... О, цього місця. Це дуже красиво. Дуже красивий краєвид спочатку. Бачите, до речі, там виноградники. І є спеціальне місце для того, щоб провести вихідні культурно. Це також нас вражає, як це продумано в Австрії. І ось те, заради чого я дряпався. Зараз спробуємо глянути, що ж воно там таке глибоке. Ну, схоже, що якась яма. Я розумію журналістів, які пнуться, куди Бог знає. А заради чогось, якогось красивого кадру, або інформації. Ну ось я заліз з цього боку і трошки вам звідси також дам враження, може, хто буде тут, ну, не наважиться сюди залізти. І в принципі я не скажу 100%, що воно того варте. Повертаюсь. Захотілося ще зняти саме з цієї місцевості ось цю галю. Вона якраз тут так вся входить в кадр і виникає загальне враження. То так окремо, зблизька, не зовсім точно враження. Ось саме цієї частини, а вон там Маша проходить. Дочекаюся її вже тут. Вже зараз ми тут не одні, трошечки інші, німецькі. І вона оглядово. Зараз піднімаємося. Це ми бачимо місто, в якому розташований цей замок. Місто називається Фалькенштейн. Фалькен – це сокіл. А Штейн, я здогадуюсь, що це камінь. Тобто колись, коли це місцевість називали, на цьому камінні, на цій висоті, були соколи і зараз сокіл, до речі, є символом цього міста, на гербі зображений. А ось, бачите, такий в вигляді крил зроблений інформаційний стенд, і на ньому написано «Der Flug des Falken», «Політ над Фалькеном». Ну і ми бачимо, да, тобто спочатку карту, а от тут поряд якраз цей чудовий краєвид. Наше живемо ми от туди, от в там, ту місцевість, от де я зараз зупиняюся, туди через ліс. До нас 10 кілометрів. До Кірхштетена. Тут біля цього павільйона, де є продовження стіни. І тут, в принципі, мабуть, туристи бувають тільки такі неспокійні, як я. І там, бачите, ще одні ворота. Зараз я спробую до них дійти. Тут трошки зарості.
ще один вхід, якраз це, я думаю, вони до цю шипшину. І глянути трошки назовні, що ж воно тут і там. Ось так. На перший погляд нічого особливого. Лише зовнішня стіна, яку так звідси трошки видно. Наостанок хочу повторити ті фотографії, які були на початку. Це фото з висоти, де загальний вигляд. Я позначив червоним те місце, де закінчився відеозапис. Це зовнішній план, трошки інший, ніж на початку, де надписи дещо також пояснюють. І це якраз стародавній малюнок, як виглядала ця пам'ятка колись, тоді, коли ще вона була цілою.